Віра Зайченко понад 40 років займається темою української вишивки. Вивчає, описує, видає книжки і сама вишиває. Нам показує речі, які створила власноруч, використовуючи різноманітні техніки цього мистецтва. Сама вдягнена в надзвичайно гарну сорочку, яку вишила білим по білому. Саме ця техніка була притаманна Чернігівському регіону. В День української вишиванки відбулася презентація її нової книги. Я над вишивкою працюю вже з 78-го року. Коли був відкритий музей в Катеринській церкві, я стала там завідувачкою. І моя тема була вишивка. Я освоїла всі техніки, які існують. Я вивчила всю нашу колекцію і всю її описала. Тому багато ще чого не видано, воно лежить у музеї, бо видати книжку не так просто у наш час. А те, що я видала, це вишивка козацької старшини, вишивка Чернігівщини, загальна така книжка. І моя ця остання книжка – це вишивка Чернігівщини, рушники. Це науковий опис кожного предмета, який у нас представлений, кожного рушника, звідки пішов, що зроблено, які орнаменти, хто передав. Ну, все, що можна, всі свідчення про той рушник. Пані Віра каже, що спочатку була сорочка. Слово «вишиванка» виникло пізніше. Завдяки поетам та композиторам вишиванка стала вишиванкою, розповідає вона. Для кожного українця вишита сорочка мала велике значення, як для жінок, так і для чоловіків, як для молодих, так і для літніх людей. Адже кожен орнамент виконував роль оберегу. Якщо дівчина вишивала сорочку для якогось парубка, це означало, що скоро буде весілля. Віра Зайченко наспівала давню українську пісню, в якій саме про це йшлося. Ой, полінивка, кругом материнка, там дівчина жита жала, гарна чорнобривка, жала вона жала. Сіла спочивати, їхав козак з України, мусив шапку зняти. Презентація книги Віри Зайченко «Вишивка Чернігівщини. Рушники. Каталог колекції Чернігівського історичного музею» відбулася у міській центральній бібліотеці імені Михайла Коцюбинського. Тут зібрано багато важливої інформації – дослідження, фотографії вишивок, усі техніки цього мистецтва, схеми та докладний опис, як вишивати. Колеги, яким довелося співпрацювати з пані Вірою, говорили про неї дуже багато добрих слів, як про творчу людину, так і про науковця. Адже її роботи у повному сенсі цього слова безцінні, кажуть вони.